У Мукачеві відкрили новий сучасний фітнес-клуб «The Fitness». Аби показати результати праці великої кількості фахівців і почути оцінку присутніх з цього приводу, на урочистості запросили чимало гостей. Завітали на захід як любителі спорту, так і ті, хто ще вагається в необхідності підтримки здорового способу життя. Серед поважних гостей також люди, які досягли приголомшливих результатів у спорті і стали знаменитими на весь світ. Український богатир, неодноразовий володар титулів «Найсильніша людина України» та навіть світу Василь Бірастюк відзначив – у фітнес-клубі є все, що потрібно людині для високих спортивних досягнень. Можу сказати, якщо тут стоїть професійна лінія X-Line від інтератлетики, це вже значить, що це класно. Головне, щоб бажання було у людей прийти сюди і зробити себе здорову спортивну людину. Найсильніший українець і стронгмен світу Сергій Конюшок, богатир, який встановив 14 світових рекордів, відмітив те ж саме. Як власник кількох спортивних центрів по Україні, запевнив нас, що цей фітнес-клуб на Закарпатті найкращий. Наразі я у Львові відкриваю вже четвертий фітнес-центр, є і в Києві, але я думаю, що навіть по розмаху цей фітнес-центр на порядок навіть вищий. Я можу вже як професіонал цієї справи сказати, що за цим буде майбутнє. В тому, що це один із найкращих фітнес-клубів після офіційного відкриття та шоу-програми за участі стронгменів, мали змогу переконатися і всі присутні. Мені дуже сподобалося. Тут дуже хороша, я так побачив, організація. Тут є вся база на кросфіт, на качалку, звичайно, як називають, на кардіо нагрузки, фітнес. «The Fitness» – це не просто тренажерний зал, а справжній центр фізичного здоров'я та краси. У комплексі кілька спортивних залів, б'юті-зона, а також доступні процедури загальнозміцнюючого напрямку. Це справжній фітнес-центр, в якому представлений різний вид послуг, починаючи від солярія, масажний кабінет, кросфіт, дитяча кімната, зал єдиноборств. Оцінити кількість зусиль, витрачених на реалізацію задуманого, містянам достатньо, пригадавши, з чого все починалось. У 2007 році ми придбали цей об'єкт, це був магазин, старий радянський магазин, товариство «Дімітров» він називався. І з того часу у нас було багато думок, багато ідей, що тут зробити на цьому місці. Були різні плани, навіть були проекти, але так складувалося життя, час, різні події, які вносили корективи. І це відкладалося. І ось, але ідея спортивного клубу у нас була завжди. І от буквально 3 роки тому ми вирішили, що тут буде справжній спортивний європейський клуб. Розробкою спеціального проєкту для надання спортивно-оздоровчих послуг у фітнес-клубі «The Fitness» протягом кількох років займалася столичний фітнес-експерт Марина Торопова. За її словами, розробляти проєкт комплексу було досить важко, адже окрім того, що його розпочинали з нуля, намагалися задовольнити аудиторію міста і чимось її здивувати. Ми зустрічалися, обговорювали різні версії. Поміщення велике, воно було в достатньо запущеному стані, не було ніяких інженерних сооружень, і ми це все робили з нуля. З групою інженерів, спеціалістами по вентиляції, кондиціонуванню, з архітекторами, проєктувальниками, дизайнерами. Кожен кирпичик тут зроблений продумано і взвішено. Тому ми горді тим, що сьогодні відкрили такий замечательний зал, який не має аналогу во всій Україні. На відкритті фітнес-клубу презентували не тільки спортивне устаткування, а й богатирські шоу, конкурси від стронгменів, спеціальну програму для дітей, а в лотерею розігрували пам'ятні подарунки та абонементи на послуги. На цьому свято відкриття не завершилося. Протягом дня у розпорядженні присутніх були безкоштовні тренування від інструкторів.